Торгова марка DEX. Це меблі твого я. Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 15 травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Мене звуть Петро Гайдашчук. І час поговорити про останні новини дня, що минає. Далі до вашої уваги коротко про основне. В Чернівцях взялись обговорювати долю безпритульних тварин. На Заставнівщині відкрили меморіальну дошку місцевому діячеві. Чернівецькі рятувальники провели творчий конкурс для дітей. Безпритульні тварини заполонили Чернівці. Про це заявили учасники тематичного круглого столу. Як вийти з цієї ситуації, щоб зоозахисники та постраждалі від укусів собак мешканці були задоволені? Детальніше про це – далі в сюжеті. Проблема безпритульних тварин у місті Чернівці існує давно. І навіть нові європейські методи не відстрілювати, а відловлювати, стерилізувати і відпускати проблеми не вирішують. Про це заявили учасники тематичного круглого столу. Тим часом маємо міський стерилізаційний центр та статистику за 4 місяці 2019 року. Всього з вулиць міста відловлено 438 тварин. Також підібрано 46 трупів тварин, простерилізовано 299 собак та 57 котів. Щеплено від сказу 224 собаки. Всього було повернуто на вулицю 288 собак. Померло в центрі 18 собак. Прилаштовано в родини 69 тварин. Станом на 1 травня в стерилізаційному центрі на утриманні знаходяться 179 собак та 11 котів. Відома і кількість постраждалих від укусів тварин буковинців. Значить, ми за 4 місяці маємо 212 покушених людей. З них 59 дітей. Саме безпритульними тваринами покушено 158 людей. 158 покушених людей. З них дітей 45. Значить, в порівнянні з минулим роком укусів безпритульних тварин збільшилось. Активісти заявляють про необхідність впорядкування даних. Окрім того, що потрібно перерахувати кількість вуличних псів задля моніторингу популяції та попередження їх розповсюдження, необхідно також обов'язково реєструвати домашніх звірів, відповідальність за поведінку котрих нестимуть власники. Комунікації всіх органів влади між собою. Правила утримання домашніх тварин вже прийняті, діде Боже вже, скільки, 4-5 років. Правилам утримання домашніх тварин передбачено, що здійснення контролю за ЗНСІ має бути покладено на спеціалізоване підприємство. Спеціалізоване підприємство у нас є, а на нього не покладено. У підсумку засідання круглого столу було вирішено створити робочу групу та розробити план вирішення проблеми безпритульних тварин на чернівецьких вулицях. Тетяна Таран-Діана Чіхок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Стоп булінг. Такий заклик лунав у Чернівецькому центральному парку культури та відпочинку. Там нагороджували учнів, переможців обласного конкурсу фотографії, який мав на меті попередити про появу булінгу у школах. Детальніше про це – далі в сюжеті. Біля фонтану в Чернівецькому парку відпочинку імені Тараса Шевченка відбулося нагородження переможців та учасників обласного фотоконкурсу «Наша шкільна родина разом проти булінгу». Про мету та учасників конкурсу розповіла керівник регіонального управління юстиції. Справді, це дуже складна проблема, з якою необхідно боротися. І з початку року Міністерством юстиції була в рамках проєкту «Я маю право» започаткована ініціатива «Стоп булінг». На наш конкурс цього було подано 30 робіт. Сьогодні ми будемо відзначати одного переможця і 7 учасників. Під час урочистості на майданчику також діяли інформаційні намети для школярів. Громадські організації та поліцейські розповідали школярам про їх права та роздавали буклети. Саме термінологія булінг для України – це є новий вид термінології. І буквально декілька років ми навіть не знали і не розуміли, що таке булінг. На сьогоднішній день ми, як управління патрульної поліції Чернівецької області, так і інші соціальні служби, управління юстиції, дуже активно працюємо в напрямку шкільного булінгу. І розказуємо дітям, що таке булінг. А булінг – це цькування, приниження інших осіб.
Переможцем фотоконкурсу «Наша шкільна родина разом проти булінгу» стала команда 9 А-класу Чернівецької загальноосвітньої школи номер 38. Тетяна Таран, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Майже кожна четверта дорожньо-транспортна пригода за участі перехожих відбувається на пішохідних переходах. На цьому зазначають патрульні поліцейські, які разом із студентами долучились до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід», у рамках якої вони облаштували вулиці міста спеціальними знаками для покращення культури пішохідного руху. Майже четверть ДТП за участю пішоходів відбувається на пішохідних переходах. Виною тому є неуважність перехожих та відволікаючі фактори. Саме тому патрульні за допомогою балончиків з фарбою хочуть донести до громадян всю важливість дотримання культури пішохідного руху, аби не наражати себе на небезпеку. Розуміємо, що транспортний засіб – це дійсно такий засіб підвищеної небезпеки. І він не може миттєво зупинитися. Він не може миттєво загальмувати, навіть якщо він їде з невеликою швидкістю, коли він гальмує, завжди є невеликий гальмівний шлях. Тому таким меседжем хочемо донести до наших громадян, до жителів, до відвідувачів міста, до туристів, щоб вони бачили. І я думаю, що будь-який пішохід, який буде рухатися центральною частиною або навіть іншими ділянками, побачить, що тут щось намальовано. Адам – студент. Він збентежений кількістю аварій за участі пішоходів. Саме тому вирішив долучитись до акції та зробити місто безпечнішим. На момент багато дітей сидять в телефонах, коли переходять дорогу, вони не помічають, коли машина їде, і може випадково водій не замітити, і так може трапитися аварія. І через телефони, також через навушники багато є аварій. Я, як свідомий громадянин, вирішив допомогти в цій акції. Загалом активісти залишили більше 30 графіті на вулицях міста із закликами до обережності на дорогах для пішоходів. Микола Швець, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про права людини та публічне врядування говорили сьогодні на другому всеукраїнському форумі, який відбувся у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Детальніше про це – далі в сюжеті. Другий рік поспіль в приміщенні юридичного факультету Чернівецького національного університету відбувається Всеукраїнський форум «Права людини та публічне врядування». Учасники обговорюють теоретичну та практичну частини в сфері захисту прав і свобод громадян. Про те, як удосконалили підготовку майбутніх спеціалістів з прав людини на Буковині, декан юридичного факультету Петро Пацюрківський. У нас з'явилась така дисципліна, яка є найголовнішою серед усіх правничих дисциплін. Нормативна, обов'язкова, вона називається «Людські права». Друга обов'язкова дисципліна з'явилася для бакалаврів і магістрів, називається «Міжнародний захист людських прав». Ось уже йде другий рік, як ми на кафедрі, вибачте, будь ласка, на факультеті створили кафедру людських прав, перша в Україні. Також для випускників діє юридична клініка – це структурний підрозділ факультету, де студенти проходять практику, надаючи правову допомогу малозабезпеченим. Присутній на форумі міжнародний експерт проєкту «Права Justice», який допомагає реформувати систему юстиції в Україні, відмітив позитивні тенденції в підготовці буковинських студентів. У вас діє юридична клініка. Це дуже гарний приклад, як громадське суспільство, університет, студенти можуть стати не об'єктами якогось питання, як якісь справи вирішуються, а суб'єктами, які самі пропонують вирішення, допомагають державі стати більш правильною, більш справедливою. Тетяна Таран, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Буковина пам'ятає своїх героїв. У селі Горошівці Заснанівського району відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки місцевому письменнику, етнографу та перекладачу Корнилу Ластівці, який під час Другої світової війни мігрував до Відня у порятунку від більшовицького терору. Корнило Ластівка народився у 1893 році у селі Горошівці на Заставнянщині. Його творчий шлях розпочався ще у шкільному віці, коли він написав перші вірші. Згодом закінчив теологічний факультет Чернівецького національного університету, після чого стався священником. Його творчий шлях різко пересікався із гнітом спочатку румунської, а потім більшовицької влади, через що у 1941 році Корнило Ластівка мігрував до Відня, де й помер у 1975 році. Буковинська земля дала світу багато значних постатей, які доклали значні зусилля для розвитку нашої культури, для історії нашого краю. Але значна частина з цих особистостей на даний момент не відома широкому загалу
І одною з таких постатей є саме Корнело Ластівка. Наша задача полягає в тому, щоб донести людям той неоціненний вклад, який він зробив для нашого Буковинського краю. Науковці, які досліджували творчий та життєвий шлях Корнела Ластівки, зазначають, що його твори не перестають бути актуальними для нас навіть після 100 років з моменту їх написання. Один з найкращих драматичних етюдів 20-30-х років всій українській літературі. Прекрасний твір на біблійну тему, але на проблематику дуже для того часу важливу. Там йдеться, у Біблії йдеться про те, як вавілоняни пригнічували євреїв давніх, а тут і мається на увазі пригнічення українців Росією, північним сусідом. Ініціатор встановлення даного меморіалу та меценат Іван Мельничук розповідає, що збереження культурної спадщини краю є основним завданням наших краян для збереження української нації. Як кажуть, хто не пам'ятає історії, той не має майбутнього, так і це. Так що згадувати історію села – це дуже важливо, а саме ось такими пам'ятними відзнаками, пам'ятними знаками – це дуже суттєво і це для молоді, для наших нащадків, щоб вони знали, пам'ятали і щоб все збагачувалося. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Переможці обласного відбіркового туру всеукраїнського мистецького конкурсу «Нові імена» нагородили в Чернівцях. Більше двох десятків представників музичного та художнього мистецтва міста, які не пройшли до всеукраїнського етапу, але продемонстрували себе на обласному рівні, також отримали свої нагороди. 15 лауреатів та переможців музичних етапів всеукраїнського мистецького конкурсу «Нові імена 2019», які представляли місто Чернівці, нагородили. Як розповідає Любомира Мазурик, обирати найкращих було справою важкою та відповідальною, адже, як зазначає сама, кожен з учасників був вартий уваги. Діти дуже талановиті, дуже талановиті. Дуже приємно, що у нас з кожним роком розширюється географія учасників нових імен. Справа в тому, що це особливий конкурс. Його особливість полягає в тому, що це не є суто одного фаху. У нас тут є діти і фортепіано, викладачі, мається на увазі, діти піаністи, духовики, народники, вокалісти. Тобто абсолютно охоплені всі музичні інструменти. І коли там ніхто не, як ви знаєте, коли слухають піаністи піаністів, духовики духовиків, там інша специфіка відбору. А тут духовик слухає піаніста, а піаніст слухає народника. Окрім музичної складової, на конкурсі були присутні художні роботи в номінаціях «Образотворче мистецтво» та «Народне мистецтво». Для участі у всеукраїнському конкурсі з більше як 30 учасників було відібрано 5 представників із Чернівців. Наші роботи досить потужно виглядають навіть на всеукраїнському рівні, тому що чернівецькі діти на обласний тур подають дуже потужні роботи. З них дуже важко членам журі вибрати кращі. Петро Гайдашчук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Кращий пожежний – це ти обережний. Саме під такою назвою протягом декількох останніх місяців у Чернівецькій області відбувався конкурс дитячої творчості, організований управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. Відтак у музеї пожежно-рятувальної справи Буковини відбулось нагородження переможців та учасників конкурсу. Більше про це – далі. Учениця 7 класу Новоселицької міської гімназії Анастасія Кочорова є учасницею конкурсу дитячої творчості «Кращий пожежний – це ти обережний». Як зізнається, сама раніше неодноразово брала участь у подібних конкурсах, але далі відбіркових етапів її роботи не проходили. Цього ж року дівчинка знову вирішила намалювати малюнок, який оцінили вже на обласному рівні, присудивши Анастасії третє місце. Я взагалі дуже рада, я не очікувала цього. Я старалася, малювала. Я думаю, що це трохи якби просто, але легко донести саму суть.
Просто захотіла намалювати про те, що зараз дуже багато різних небезпечних ситуацій з сірниками. Тому я хотіла якби донести це, що треба бути взагалі обережним з вогнем. І це не іграшка. Ні для дорослих, ні для малих. Конкурс дитячих малюнків та робіт декоративно-прикладної творчості на протипожежну та техногенну тематику «Кращий пожежний – це ти обережний» тривав упродовж січня та березня. У Чернівецькій області протягом цього часу участь взяло близько 300 дітей. Нагородження найкращих відбулось у музеї пожежно-рятувальної справи Буковини. Мета малюнка, і не тільки малюнка, і експозиція, які діти малюють, виробляють руками – «Кращий пожежний – це ти обережний». Це популяризація бути обережним, запобігати пожежам, надзвичайним ситуаціям. Тому що дитина виховується в цьому середовищі, бути обережною. А ми знаємо, що багато дуже випадків трапляється необережне поводження з вогнем, зокрема і дітей в тому числі. Діти спілкуються між собою, ті, які взяли участь, розказують своїм одноліткам, де вони були, що вони робили і для чого це проводиться. Алла Прохоренко є одним із членів журі. Як розповідає жінка, участь у відборі робіт на конкурсі бере ще з 2011 року. І з кожним роком визначити найкращих і обрати переможців стає все важче. Тому з кожним роком росте майстерність дітей. Значить, якісь використовуються нові техніки, використовується нестандартний підхід до розкриття теми. І тому з кожним роком нам дуже важко визначити і обрати переможців. Тому що роботи всі по-своєму гарні. Основний критерій – це відповідність темі, яка «Кращий пожежний – це ти обережний». І ось саме найкраще розкриття теми ми вже відштовхувались при визначенні призових місць. Але ми стараємося відзначити всіх дітей, тому що вони це такі роботи, і ви бачили, і маленькі дітки є, що це пропускається все через душу і через свідомість. І тому нам хотілося, ми стараємося відзначити всіх дітей, які приймають участь у цьому конкурсі. Петро Гайдашчук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре. Хай щастить!